ранку. Вітаємо вас. 6:30 на годинниках, на календарі 16 квітня. Сьогодні четвер. Це ранок у великому місті. Лише найважливіше, лише найактуальніше. Все, що має значення для кожного з нас, лише у нашій програмі. На чому будемо останавливатися подробніше, спросите ви, а ми відповім. І так, поїхали. Берегись воров. Як не стати ще одною жертвою? Совети від бывшого вора Владимира Шиповалова. Не пропустіть. Уже скоро. Кремль кричить про майбутні провокації в день перемоги в Києві і при цьому підставляє правий сектор. Чи готова столична міліція захистити ветеранів, розповість Ірина Левченко, замначальника прес-центра столичної міліції. В погоні за удовольствием. Що в сексі можна вважати нормою, а що извращенням? Об этом не пропустите в нашій програмі. В пошуках українського. В умовах жахливої дорожнечі, всього імпортного, чого ж чекати від вітчизняного виробника? І чи зможуть наші товари стати достойною заміною іноземним? Про все це поговоримо з ініціатором фестивалю Made in Ukraine Юлією Савостіною. Эх, Паша, зашел как солнышко на нашей веб-камере. Вон, смотри, диск, поднимающийся из-за уреза стола. Адреса також у нас є rano.sctv.ua. Там, крім того, що є усі наші зібрані ефіри от в одному місці в один час, там ще є ось така веб-камера, де ви також зможете за нами підглядати, дивитися все, що відбувається у нас поза ефіром. Правда? Ну, я не так сказала. Сейчас наш немой дикарь. После такого конференса мне остается только пойти выбирать себе пьедестал, друзья. Но прежде новости из социальных сетей. Пока вы спали, вечером накануне случилось преступление, которое наверняка станет резонансным. В Киеве убили экс-депутата украинского парламента от партии регионов Олега Калашникова. Его застрелили накануне вечером возле его дома. Мотивы убийства пока неизвестны. Милиция рассматривает несколько версий. Среди прочего, бизнес-интересы, в том числе вопросы долгов, личные отношения, убийство с целью ограбления. И главная версия – это убийство, связанное с организацией Олегом Калашниковым так называемого антимайдана в Мариинском парке в 2013-2014 годах. Да. Кстати, именно по подозрению в организации Олегом Калашниковым тетушек и сепаратизме генпрокуратура и СБУ проводили следственные действия. Ну, собственно, даже не знаю, это убийство стало очередным в числе резонансных убийств последнего времени. Это уже получается четвертое, да? Гибель экс-чиновника, экс-депутата от партии регионов. И такое ощущение, что, знаете, как в 2005 году кто-то пытается заметать следы и обрывать ниточки, ведущие куда-то наверх. Подробиць поки що мало, коли вони будуть з'являтися, ми обов'язково будемо вам про них розповідати. Та інформація, на яку я особисто звернула увагу, вона важлива, тому що вона важлива і для кожного з вас. Я говорю про те, що ЄС надасть Україні фінансову допомогу. Сума в розмірі біля 2 мільярдів євро повинна допомогти укріпити нашу економіку і підтримати реформи. Перші 600 мільйонів повинні потрапити на наш рахунок уже до літа. Я вважаю, це дуже хороша новина, тому що нам зараз будь-які гроші і будь-яка копійка дуже необхідна. Ну, кстати, возможно, именно на это реагирует курс украинской национальной валюты, потому что последние несколько дней гривна укрепляется, доллар ослабляется, и вот уже там на межбанке и в обменниках курс достиг там 22-21,5, то есть доллар 21-22 гривны. Может быть, это как раз-таки реакция на вот как раз-таки новости из мира финансов больше? Ну, может быть. Знаете, вот у каждого свои интересы. Кто-то там про финансы, Павел следит за политической ситуацией, убийствами политических деятелей. Меня в интернете интересуют другие вещи, поэтому не мог не обратить внимания на то, что известнейший в мире актер Дэниел Крейг, исполнитель роли Джеймса Бонда, стал посланником ООН. Ну, это достаточно, в принципе, популярная в Голливуде позиция, когда многие актеры, там, Ди Каприо, Клуни, Джоли, все они являются представителями ООН, послами там доброй воли. Все они берут на себя такие гуманитарные обязательства, так сказать, чтобы уравновесить свою популярность. Да, но в частности Крейг, он будет выступать за уничтожение пехотных мин и взрывчатки. Собственно, он давным-давно уже пытается вести войну с противопехотными минами и к этому привлекает, собственно, звезд Голливуда. Весь цивилизованный мир. Чтобы это давало результаты. Да, но, кстати, продолжает тему оружия. Украинская армия торгует оружием на Донбассе. Об этом заявил нардеп и бывший комбат батальона Донбасс Семен Семенченко. По его данным, один автомат можно якобы продать и купить за 3-4
4000 гривен. Это серьезное обвинение. Мы решили связаться с исполняющей обязанности пресс-секретаря военной прокуратуры Яной Стыкановой. И она сообщила, что для военной прокуратуры, в принципе, вот этот вот факт о торговле оружием, в принципе, довольно-таки хорошо известен. И по этим фактам, по фактам, связанным с попыткой перепродать вооружение, уже возбуждено 15 уголовных дел, а подозреваемые задержаны. Ну, слушай, это как дивно. Спочатку кажут, что немає зброї, немає с чем воевать, Нет, ну, в принципе, нет. Любая война – это история про перепродажу стрелкового оружия. Поэтому Украина в этом смысле не является каким-то ни было таким фундаментальным исключением. Так, довольно серьезная тема. Я тоже расскажу про депутатов, но с другого угла. Поэтому давай, слово мне, камеру мне, все мне. Друзья, как вы знаете, я властелин светлой стороны интернета. И кроме того, я точно знаю людей, которые умеют поднимать вам настроение. Даша селфи. Она великолепна. Это неоспоримо. Она ходит в Верховную Раду, наверное, чаще, чем это делают сами депутаты. И что она там делает? Ну, по сути, она провоцирует депутатов быть живыми людьми, потому что задает вопросы, на которые их не тренировали отвечать. Вот смотрите сами. Ура, я возле Верховной Рады. Пошла я на охоту за депутатами. Ну и где же эти депутаты? Я вижу депутата, пошла я их ловить. Как вы относитесь к татуировкам на женском теле? О, да перестаньте, тут мне не подобається. У нас татуировки зараз сразу наталкують на деякі мислі, що якщо татуировка, значить жінка вже негарного поведіння. Що в моєї дружини є декілька маленьких татуювань? Нормально. Ну, хоча б намікніть, як вони виглядають татуировки. Ну, гарненько виглядають. Тут говорити треба про майбутнє України, а не про жіноче тіло. Так, і що на ньому це майбутнє. Індиферентно. Дашенька, якщо ти зробиш татуировку, ти мені не будеш подобатися. Так що не роби лучше татуировки. Вот быть женой депутата – это очень круто. Вот почему? Від якої дурної ви таке чули? Да? Я думаю, що моя Росія не скаже, що це дуже хорошо. На самом деле, це дуже тяжело. Тяжело? Да. А почему? Ну, от коли будете жінкою депутата, справжнього депутата, а не мажора, який мандат за гроші купив, тоді зрозумієте. Быть женою – це взагалі дуже хорошо, коли ти гарна людина і ти прекрасний чоловік. Дякую вам. Будь ласка. Дякую. Хай щастить. Дякую. В общем, что я вам скажу. В жизни депутаты намного лучше, чем по телевизору. Они такие хорошенькие, и хочется за щечки потрогать. Мне, например, вот тот понравился, вот тот и вот тот мне очень понравился. В общем, до завтра. Рано или поздно Даша начнет подбирать брошенных и голодных депутатов, но это будет потом. А сейчас мы просматриваем, что же еще интересного происходило сегодня утром, так, такого, что стоит вашего внимания и что может поднять ваше настроение. Я на ближе подошла до этого, да. Антон, заради США телефон. Придумали гоночный танк. Куды? Зачем, куды спросите гонять? Вы? Не знаю, честно. Но выглядит достаточно эффектно. В конце концов, супертанк способен разгоняться до 100 км в час. Это вообще что-то среднее между суперкаром и боевой машиной. Его изготовила компания, которая специализируется на экстремальных гоночных средствах. Он усовершенствован, у него новая подвеска. Он может ездить по льду, маневрировать среди деревьев. Отличная вещь на рыбалочку съездить. Самое главное, что его не нужно страховать, я так понимаю, на случай. Страховать нужно все остальное, что находится вокруг этого танка, за танк можно не нервничать. Это же зараз на льду, правильно? Да. Слухай, классно. Видимо, он еще и легкий. Я, напевно, не такий экстремал, чтобы дозволити собі от такі танки, от такі розваги. А главное, Юлі, танк нужен розовий, понимаешь, чем беда? То есть ты не просто танк должен подарить, но еще обязательно. Я не хочу образити усіх блондинок, але для чого мені рожевий танк?
А какой же цвет? Фиолетовый? Продолжи. Ладно, хорошо, поехали дальше. Тысячи людей в Испании вышли на несуществующий митинг. Я вам объясню, в чем дело. На самом-то деле митинг был вполне реальный, нереальными были люди. Дело в том, что там сейчас штрафуют на сумму до 600 тысяч евро за протесты около правительственных зданий. А вот голограмму-то не оштрафуешь, поэтому испанцы придумали такой способ протестовать против новых законов, ущемляющих их права. Слушай, ну фантазия людей просто же не знает меж. Ну, это новое слово. Прогресс приходит даже в политические протесты. Вообще, им можно электронными деньгами. Наша программа, на самом деле, тоже заинтересована в появлении голографических людей. Например, чтобы мы могли спать, а наши голографические изображения тут 2 часа вести эфир. Но пока руководство канала на этот проект не идет. И напоследок в этом блоке расскажу еще одну интересную вещь. Высокопоставленную сотрудницу Центробанка, ну, не Украины, Нидерландов, уволили за неподобающее поведение. Руководство банка узнало, что почтенная, уважаемая дама 46 лет, ну, видите, выглядит она весьма даже неплохо, по ночам занималась предоставлением, скажем так, определенных услуг. Звідки вони знають? Вони що, були? Ну, видимо, кто-то хотите, как бы, я вам бюджет встретился. Посчитаю? Да. Хотите, вам дебет с кребетом подведу, подобью. Девушка предоставляла услуги, между прочим, по цене 450 евро в час. Ну, ты знаешь, может Опять быть... Опять же. Зная расценки в Нидерландах, можно сказать, что это дешевле, чем часовые услуги финансового консультанта. Знаешь, так прийти, так, а я ж вас знаю, слушайте, отчет проверьте, да, для налога. В общем, будете в Нидерландах, Кончита ван дер Вал ждет вас, если очень надо. Ну, у вас есть что-нибудь, что может перебить этот прекрасный образчик? У нас дуже важливо, ми зараз вам про це розкажемо, тому що кишенькові злодії вийшли все ж таки на полювання. Як не стати черговою жертвою крадія? Нам розповість у цій студії колишній крадій Володимир Шиповалов. Більше того, для того, щоб вберегти себе від неприємних ситуацій, ми покажемо найбільш поширені методи ось таких кишенькових грабунків. Це буде цікаво, не пропустіть. І пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Ми вам все покажемо, що ви були обов'язково і знали все. А у мене новость про безум'я дня. Я от вчитуюсь в нее уже на протяжении нескольких часов и всякий раз пытаюсь оценить, вот где, собственно, дно. Возвращение века. Печально известное Белое Братство опять в Киеве. Живая икона секты Мария Деви Христос теперь именует себя Виктория Преображенской. Она обосновалась в одном из подвалов центра украинской столицы и там проповедует идею 6-й раз и утверждает, что власть в Украине захватили, внимание, кто бы вы думали, ящеры. Так, Белое Братство, напомню, оно было популярно в 90-93 годах 20-го, ну, прошлого века. Адепты уходили из домов, переписывали на секту свое имущество. А 10 октября 93 года сектанты даже захватили Софийский собор, где собирались себя торжественно сжечь. К сожалению, у них это не получилось. И вот теперь у нас реинкарнация. Такая себе в виде Марии Деви Христос. Я дуже сподіваюся, вона буде нетривалою. Якщо ви, до речі, хочете написати листа депутату, наприклад, у соцмережах, то дуже скоро у вас це вийде дуже-дуже просто, тому що бути поближче до народу, а саме завести собі сторінки у соцмережах зобов'язали усіх депутатів блока Петра Порошенка в парламенті. Вони повинні лайкати, постити, перепощувати, ну, одним словом, будь-якими методами популяризувати діяльність блока. І от таким чином сподіваються от підняти рейтинг. Селфіки зробити, типу, ми з друзями в парламенті, чук, і затегі 126 чоловік там, розумієш? Є другий варіант, теж дуже ефективний. Нужно использовать видео с котиками. Это волшебный рецепт интернета. Поверьте, это всегда вызывает море внимания. Вот смотрите, мы сейчас поставим видео с котиками, а вы его будете смотреть. Все работает. Давай попробуем. Так. О, нет. По-моєму, це відео знімав чоловік, який ненавидить котів. Собака якась, да? Не розрахував. Унікальний случай собака-оператор. Але ж, розумієш, хочуть. Ну, хочуть стрибнути вище. І не можуть. Я не знаю, як... У тебе, Юрій, є вдома кот? Ні, у мене є канарки, у мене є морська свинка. Якщо ще буде кіт, я думаю, канарка і свинка з дому підуть. Зачем ти, Антон, називаєш морською свинкою? Ну, а какая? Сухопутная, что ли? А, ну да, понятно. Ты из Одессы, да? Тебе у вас там приятно. Слухай. Ну, они такие кумайдни. Я не знаю, чего. Не подсматривай. Занято.
Nescafe Classic бодрит с утра. Надеюсь, мы вас взбодрили в достаточной степени, чтобы вы уже улыбнулись и начали свой день. Если что, мы будем еще продолжать. Более того, ты и продолжишь, по идее, потому как совсем скоро, сразу после того, как мы проанонсируем содержание следующих блоков эфира. Россия пугает украинских ветеранов правым сектором. Правда ли это? И готова ли столичная милиция защитить ветеранов от провокаций? Расскажет Ирина Левченко, замначальника пресс-центра столичной милиции. В погоні за щастям та задоволенням. Що в сексі можна вважати нормою, а що збоченням? Про це ви дізнаєтеся із нашого сюжету. Берегись воров. Как не стать очередной жертвой? Советы от карманника Владимира Шаповалова уже совсем скоро в этой студии в прямом эфире. Не пропустите. Ну а далі ми передаємо слово нашим колегам і програмі «Факти», а потім повернемося до нашої студії. У нас ще дуже багато важливого. Вам потрібно це знати, тож будьте з нами. Привет, дорогие наши! Добрый хорошо, день, что вы проснулись, хорошо, что проснулись вместе с нами. Это утро в большом городе. Мы рассказываем вам нужная, важная, только тотальная информация, без которой ваш день не будет полным. На чем останавливаемся подробнее? И ось ті новини, які ми вважаємо дуже важливими, а тому зупинимося на них детальніше. Увага! Росія лякає українських ветеранів правим сектором. Чи правда це? І чи готова столична міліція захистити ветеранів від провокацій? Розповість Ірина Левченко, замначальника прес-центра столичної міліції. Історія знает немало примеров, когда украинцы создавали военные аппараты, которыми пользуется теперь весь мир. Что это за изобретение и что сегодня создают наши гении? Не пропустите материал от наших коллег из программы «Секретный фронт». Обережно, крадії. Як не стати черговою жертвою? Поради від кишенькового крадія Володимира Шаповалова вже дуже скоро у нашій студії, тож не пропустіть. О, нас опять по видеокамере показывают. Смотрите. Это наша веб-камера. Главное, Антону не говори, что его не только по этой камере показывают, но еще и по этим. А ведь эти взагалі не реагуют. Пусть для него это будет. Антон, да. Ну, раз уж нас там показывают, туда я расскажу. Друзья, наши коллеги, Секретный фронт, подготовили очень интересный материал. Война – двигатель прогресса. Все знают эту фразу. Сверхмощное, сверхсовременное оружие для украинской армии создают обычные волонтеры и изобретатели. Оказывается, для украинцев не проблема разработать инновационную военную технику. История знает немало примеров, когда наши соотечественники, именно наши инженеры, создавали военные аппараты, которыми пользуется теперь весь мир. Итак, что за изобретение? Что сегодня создают украинские гении, расскажут наши коллеги из программы «Секретный фронт». Військовими винаходами українців насправді вже давно користується весь світ. Автор першого в світі проєкту реактивного літака – Микола Кибальчич. А 8 різних моделей літаків, сконструйованих українцем Владиславом Сікорським під час Першої світової, опинилися на озброєнні одразу у всіх сторін конфлікту. Машини воювали одна проти одної. В американському місті Бриджпарт, штату Коннектикут, навіть аеропорт носить ім'я українського винахідника Сікорського. Війна – двигун прогресу. Понад сотня революційних доробок військової техніки пішла у вжиток бійців від початку АТО. Це офіційні дані Вітчизняного інституту озброєння. Неймовірно! Та автори всіх вдосконалень – не військові інженери, а цивільні волонтери-винахідники. Без креслень, без консультацій та військового досвіду прості люди перетворюють українську армію на сучасні збройні сили, оснащені за останнім словом техніки. Це диво техніки. Надсучасні українські бронемашини «Кугари». «Кугар» здатен стрибати понівеченими війною дорогами. Має подвійну броню та розвиває швидкість удвічі більшу, ніж звичайна бронемашина. Справжній прорив в українській військовій техніці. Та суперзброєю цю автівку зробили не військові інженери. Усі надможливості машини – від приватних цивільних винахідників. Офіс у центрі столиці. Тут щодня після роботи українські винахідники озброюють армію надсучасними
ракетними безпілотниками. Військовим вони потрібні для розвідки. Ті, що були в армії до того, до сучасної війни, не пристосовані. Місія безпілотника – передати картинку з неба на екран, що лежить в окопі. Але моделі, які можуть зараз собі дозволити бійці АТО, відлітають лише на відстань 600-700 метрів. Винахідники навчилися переробляти цю функцію, і тепер економні безпілотники моніторять територію радіусом до 7 кілометрів. Новітній винахід. Схема унікального пристрою безшумової стрільби, скорочено ПБС, у народі – глушник. Теж справа рук команди київських проєктувальників. Пристрій буквально збиває ворога з пантелику та робить бійців невловимими. ПБС глушить порохові гази. Ворог дезорієнтується, бо не чує, звідки стріляли. Такі глушники вже стоять на автоматах айдарівців, азовців та солдатів більшості дніпропетровських підрозділів. Ми маємо відроджувати наші найкращі традиції і виводити Україну, знову ж таки, на ті заслужені рубежі науки і техніки, на яких вона знаходилася щонайменше протягом останніх століття-півтора. Понравилось? Заинтересовались? Этот и другие сюжеты смотрите в 20.20 по средам в программе «Секретный фронт» на телеканале ICTV. Перед эфиром спорили, буду ли этот сюжет я как-то комментировать. Так вот, нет, не буду. А обещал, да? А обещал. С тебя 100 гривен. У нас запишите набагато... на мой счет. Всего, давайте да, я буду расплачиваться с тобой новостями из соцсетей, благо они сейчас на вес золота. Но мы, во всяком случае, отобрали те, которые действительно имеют смысл знать и которые, которые влияют на нашу жизнь. Например, новость о том, что безвизового режима не будет, во всяком случае, в этом году. Украинские дипломаты признали, что Европа не готова говорить об этом с Киевом на Рижском саммите, который пройдет 21-22 мая этого года. Хотя, собственно, безвизовый режим с ЕС был одним из главных обещаний украинской власти, но сегодня стало ясно, что в 2015 году на него рассчитывать не стоит. Хотя, честно говоря, вот честно говоря, положа руку на сердце, ну, после того, как случился Крым, после того, как случился Донбасс, стало ясно, что ни безвизовый режим Украине предоставлять не будет. Надо просто было украинским политикам быть чуть сдержаннее в обещаниях и чуть рациональнее в том, что они обещают собственному избирателю. В стране, где идет война, никто границу открывать не будет. Дуже шкода, тому що люди дуже на це сподівалися, дуже на це розраховували. Ну, кто-то, да. Ну, что сделаешь? А Антон, например, говорил, я дальше Ильичевска вообще не ногой. Ну, мне опять говорил. Же соврал, вот в Киеве. Друзья, у каждого, опять же, повторюсь, свои интересы в интернете. Я хожу по тем ссылкам, на которые вообще никому не рекомендую кликать, кроме меня. Только у меня достаточно активный антивирус. Итак, я нашел новость, которая меня поразила, удивила. Не знаю, как это описать. В общем, хотите бороться за права женщин? Доставайте трусы. Антон. Вот такая тематика. Это новая интернет-компания. Какой ты мужчина? Основным оружием в ней стали обычные женские трусы. Любой, кто хочет высказаться против дискриминации женщин, насилия, может написать свой лозунг на трусах и вывесить фотографию в сеть. Слушай, Антон, я просто прошу, а в какой параллельной вселенной вообще ты находишь ссылки на эти новости? Вот тебе правда это надо знать? Ты же не вернешься. Нет, я просто хочу тебе сказать, что то, что ты называешь антивирусом, весь остальной цивилизованный мир называет прививками. Те, що розказували ви, це нічого порівняно з тим, що розкажу вам я. Коли я почала новину, я сказала, ну нарешті, думаю, скажете ви так само. Куди ж подівся золотий батон? Ви, напевно, теж собі задавали це питання. Ти прокуратура знаєш? Нарешті почала розслідування. Це унікальний отакий витвір подарункового мистецтва, як відомо, знайшли в резиденції Віктора Януковича після того, як він втік з країни. Вага цього золотого батона 2 кілограми майже, він був відлитий з чистого золота. Батон повинні були вилучити прокуратурою, та його повинні було долучити як речовий доказ до справи про корупцію Януковича. Проте, де він зараз, невідомо. І от же скільки часу пройшло, і нарешті почали розслідувати. А де раніше було, а як же про це відбувається? Юля утром просипається, і перша мисль, де ж батон? Та? Ну, я справді про це думала. Утром мажу бутерброд, перша мисль, да? Ну, а де він зараз? І тільки зараз починається це розслідувати. А де ви раніше всі були, друзі? А знаєш, так хтось відкриває таке, my precious. Ці гроші можна було віддати в дитячий будинок і таке інше. Є куди це витратити. А батону немає. А батону немає. Зато у нас є Антон. Отдайте камеру мне. Мне отдайте камеру.
Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра. Это вы знаете. А что вы не знаете? Вы не знаете, какие интересные новости нашли наши редакторы вот в том самом светлом интернете. Поехали, первый. Пончик в космосе. Ух ты, ух ты. Идея странная, конечно, но вот видео очень красивое, на мой взгляд. Группа ученых из Норвегии организовали первый в истории запуск пончика в открытый космос. Они использовали для этого метеозонд. Но пончик поднялся на высоту 32 километра, после чего шар-пилот разрушился, и пончик упал в море в 137 километрах от места запуска. Пригоды пончика. Ну, это вот тот самый случай, когда у пончика жизнь интереснее, чем у тебя. Грустно-то, Олесь. Ладно, поехали дальше. Подглядывать за соседями. Это, конечно, неприлично, но некоторые находят этому обоснование. Фотограф Арне Свенсон выиграл суд после того, как на него подала иск семейная пара, которая живет через дорогу. 60-летний фотограф снимал соседей через окно в рамках своего проекта с названием «Соседи». Один из героев его снимков очень удивился, когда увидел себя в очень уж домашней обстановке на фотовыставке. Они подали на соседа в суд за вмешательство в личную жизнь, но судьи решили иначе. Дескать, сделано красиво. Пускай вмешивается. И оправдали фотографа с пометкой «Изображения Свенсона являются произведениями искусства. Это никак нельзя расценивать как правонарушение». Ну, вот собственно, она. Юля, когда мы вчера вот с Антоном фотографировали себя вот в гримерке, это тоже было это произведение. Это тоже как-то так позначить. Ну, более того, это уже на выставке в Житомире. Тільки спробуй. Ні. Да. И это же красиво? Красиво. По-перше, люди ж идут. Люди ходят. Нам же с Антоном деньги перечисляют на карты, перечисляют. Все это искусство. А мы художники. А мне ніякого відсотку немає. Вот такая же ночь. А потому что ты что? Ради искусства. Да, ладно, возвращаемся вот в тот самый странный интернет, который не понимает Паша, но который так радует меня. Вот лето скоро, о нас думают. Американцы изобрели ружье для истребления мух и комаров. Удобно. Так. Оружие расстреливает насекомых зарядом соли, стоит почти $60. Изобретатели чудо-дробовика подумали о тех, в чьих странах почти нет мух. Им предлагают купить контейнер с личинками мух за 4,50, а когда уже они вылупятся, их уже можно расстреливать. Це лише для Это мух. Же гениально. Лише для мух и для кого еще? И комаров. О, супер. Вот. А сколько коштует, ты наказал? $60. О, будешь нормально. Брать? Треба брать. Ненавиджу комарів. Сторож в нашем пионерском лагере, где я в детстве проводил много времени, у него была берданка, заряженная солью. Сторож не знал, какое изобретение он предвосхитил. Мне до сих пор удивляет, что Антон после отдыха в этом пионерском лагере обладает возможностью сидеть на стуле. Я встречал опасность грудью. Так, якщо ви закінчили ваш діалог, дорогі мої колеги, то я перейду до іншої, дуже цікавої теми. В погоні за задоволенням та щастям, чи правда, що в сексі є якісь норми, є якісь відхилення від норм, так би мовити, збочення? Напевно, важко на це запитання дати відповідь, але все ж таки всі крапки на ті у нашому сюжеті. Батіг, наручники, гарячий віск та нецензурна лайка. Про такі сексуальні вподобання говорять пошепки, адже вважають збоченням. Та що робити, якщо отримуєш від цього задоволення? Якщо жінка коли-либо отримала якийсь дуже грубий, мощний оргазм, який супроводжувався нецензурною бранню, це повищає її сексуальність і повищає глибину її оргазмічних відчуттів. Жінка не може збудитися, якщо в її не вдарить чоловіка, бо він не може їй сказати нецензурно слово, обізватися, як, наприклад, в нормальній ситуації це буде як образа, то в ситуації статевої близькості це і навпаки, підніме її статеве збудження, отримає оргазм. Дехто вважає це урізноманітненням сексуального життя, дехто – розпустою. Сексопатологи вже давно досліджують дивацтва у сексі. Виявляється, будь-яке збочення майже неможливо контролювати, адже існує воно на рівні рефлексів. Це пов'язано з тим, що як відбувалися перші статеві акти і до чого звикла жінка, як вона сприймає чоловіка, от, і які в неї особливості статевої поведінки, які формуються ще тоді, коли йде статеве дозрівання. Сексуальна революція зробила українців більш розкутими. Якщо для вас якесь збочення – це дивацтво, то для наших експертів вже давно буденність. Є моменти, коли
женщина получает сексуально, скажем так, высший уровень оргазмических ощущений при испуге, да, при каких-то очень положительных или отрицательных эмоциях. Когда другие рыдают, а у нее начинается оргазм. Я знаю женщину, которая испытывала множественный оргазм во время польоту на самолете. Для тих, хто полюбляють експерименти в ліжку, пестощі та поцілунки – банальність, яка не приносить задоволення. Сексопатологи стверджують, якщо у жінки є потяг до збочень, вона постійно шукатиме собі так званого мачо. Це чоловік, наприклад, в якого є повищений рівень статевих гормонів чоловічих. Вони агресивні, вони різкі, у них немає ласки, ніжності, пестощів. Їм це не треба. У них є ерекція, сильна ерекція, їм треба здійснити статевий акт, навіть якщо жінка взагалі до цього не готова. Але є жінки, які це подобається. То що ж вважати нормою, а що потребує невідкладного лікування? Якщо це не оскорбляє чувства других, ну, учасників процесу, іменно сексуального, не нав'язує свою точку зрення як єдинственно правильну і не приносить каких-то дійсно заболівань другому чоловіку, то відхилення сказати не можна. Тож можете зітхнути з полегшенням. Моралі у ліжку не існує. Якщо якесь дивацтво приносить парі задоволення, кохайтеся на здоров'я. Головне, щоб секс був безпечним та захищеним. Ну, насправді, я думаю, важко назвати збоченням те, що подобається обом. Ну, подобається вам так. Ну, займайтеся, чим вам подобається, правильно? Что ты хочешь? Далее в тебе есть? У меня МХАТовская пауза по сценарию должна быть. Я ну, ее должен выдержать. Дуже ну хорошо, тримало. Ладно, тогда я следующую реплику должен дать, да? Хорошо. Кушать подано. А, нет, это немножко позже. А сейчас правый сектор готовится напасть на ветеранов. Такими заголовками пестрят российские СМИ. Сайт телеканала «Звезда», РЕН-ТВ и многие-многие другие пишут в России о том, что киевская организация ветеранов звонят и угрожают из сторонники правого сектора. А все из-за коммунистической символики, которую ветераны могут использовать в шествии на День Победы. Ну, конечно, вот в отношении российских СМИ надо использовать принцип проверять, проверять и проверять. Собственно, мы поэтому дозвонились до правого сектора и спросили, да, правда ли, что их сторонники готовят какие-то эксцессы на День Победы. И вот что нам, собственно, ответил руководитель информационного центра правого сектора Артем Скоропадский. Это очередная провокация против правого сектора. Естественно, что никаких ветеранов избивать 9 мая правый сектор не собирается. То, что мы последовательно выступаем против коммунистической идеологии, коммунистической символики, ну так правый сектор и уже более 20 лет борется с коммунистической идеологией Украины, которая является безусловным злом. Правый сектор воюет на востоке Украины с российскими оккупантами и так называемыми ополченцами, но в никак не воюет там с 80- или 90-летними ветеранами, которые будут там отпраздновать свой сугубо их праздник. Нам, собственно, для них нет никакого дела, пусть там празднуют как хотят. Ну вот Артем Скоропадский божится, что никаких провокаций правый сектор устраивать не будет. Ну, по логике вещей, ему бы еще хорошо пообещать, что, собственно, правый сектор возьмет ветеранов под охрану и не допустит никаких провокаций в их отношении. Это было бы ярким и таким запоминающимся жестом. Правильно, але ми, крім того, вирішили ще й дізнатися, чи готова столична міліція до можливих провокацій саме на День Перемоги. І на це запитання нам відповіла замначальника прес-центру головного управління міліції у Києві Ірина Левченко. Питання звучало так. Так, чи буде посилена охорона ветеранів саме на 9 травня? Увага на екран. Ветерани – це все-таки ті люди, яких ми поважаємо, і це наше минуле. І наше відношення до ветеранів – це залежить від того, як будуть відноситись до нас колись у майбутньому. І, звичайно, ми в першу чергу будемо приділяти їм найбільшу увагу і забезпечувати охорону громадського порядку і охорону цих людей. Ну, еще мы спрашивали у представителей правоохранительных органов, будет ли милиция предварительно встречаться с ветеранскими организациями, обсуждать, вот, как избежать возможных провокаций, и сколько сотрудников милиции будет задействовано на День Победы для охраны правопорядка. Внимание, ответ. Напередодні всіх свят зазвичай організації, які збираються приймати участь у масових заходах, подають заявки до адміністрації. І тоді працівники міліції знають, що саме буде відбуватися, в якій кількості. І в залежності від цих відомостей працівники міліції будуть забезпечувати охорону громадського порядку. Тобто певна кількість працівників міліції буде на вулиці знаходитись. Крім того, керівники головного управління чи районних управлінь будуть
будуть зустрічатися з людьми, які організовують ці заходи, з ними спілкуватися, визначатися, як саме краще діяти, аби люди не постраждали або пройшло все мирно, спокійно. Правильно. І ще одне дуже важливу відповідь ми отримали на запитання, що робити, якщо раптом ви побачите в якихось небезпечних людей або провокації під час святкування Дня Перемоги. Увага на екран, відповідь. Ми рекомендуємо громадянам, які думають, які бачать, що є якісь порушення законодавства, що є якісь, що хтось якісь правопорушення вчиняє, чи, можливо, небезпечна людина, рекомендуємо або телефонувати на 102, або звертатися до працівників міліції, які знаходяться на вулиці, якщо це бачать. Ми будемо дуже вдячні громадянам за таку реакцію, оскільки краще попередити злочин, чим потім вже спілкуватися з потерпілими і затримувати зловмисників. Отже, підсумовуючи все вище сказане, правий сектор пообіцяв не проводити ніяких акцій на 9 травня на День Перемоги і тим більше не чіпати ветеранів, як про це говорилося, але тим не менше будьте уважними, якщо ви побачите якісь провокації або небезпечних людей, одразу телефонуйте до міліції і бережіть себе. Антон. А у нас премьера новой рубрики, друзья. Наша пробивная журналистка Алина сумела пробраться в звездную квартиру, в тот форт, куда не пускают посторонних. Итак, что не покажет своим поклонницам так просто Александр Кривошапка, то повидала наша съемочная группа. Смотрите. На кожен з вас хоч раз у житті мріяв прокинутися у ліжку з зіркою. Ранок у великому місті дає вам таку можливість. Мене звати Аліна Шаманська, і я проведу вас туди, куди стороннім вхід заборонено. Сьогодні ранок зі співаком Олександром Кривошапком. Зухвалий красунчик звабив не одну гарячу красуню. Зміни втомлюються описувати його нічні походеньки та скандальні витівки, які, зі слів Саші, давно позаду. В свої 23 Олександр, відомий співак, переможець наймасштабніших шоу України та володар велетенського фан-клубу. Сподіваюсь, він вдома. Йоу-йоу. Привіт, Саша, я тебе розбудила? Не совсем, я уже минут 10 назад проснулся. Не обращай внимания, сейчас 5 минут буду симпатичнее, обещаю. Для начала, наверное, пойду зубы почищу, это как-то неприлично. Я просыпаюсь, и первый час проходит здесь, ну, полчаса. То есть это взяли на ванной, я категорически не люблю душ. Зранку ты принимаешь ванну? Каждое утро. Не люблю душ, меня как-то раздражает. С утра меня освежают, меня как-то раздражает. Я люблю именно ванну принимать. Зубы, к своему большому стыду, я стараюсь там, уже в конце приема уже в ванной почистить. Кстати, туфельчики. Тунельчики в ушках. Слухай, воно не боляче взагалі? Сейчас уже нет, уже лет 6 они у меня, уже я не чувствую. Господи, какое страшно. Кстати, перед тем, как куда-то выходить, обязательно нужно привести порядок на голове. Для неслухняного волосся лак, для щетины триммер. Как будто уписался. А мне прямо перед камерой чистят зубы? Мы закрываем очи, никто не дивится. Все закройте, вот прям. Все закройте очи. Давайте, хоть вам уберем. Молоді артисти полюбляють потусуватися до ночі, хильнути зайвого. Я дуже багато так часу провів. Наверно, год вже так особо не висів нігде. Найбільший максимум – це раз в місяць, там раз в два місяці. Так у мене в основному вечір вдома проходить. У мене там є таке крісло-мішок. Якщо у мене є свободне час, я його бросаю перед телеком, включаю Соньку і роблюсь FIFA. Все, це мій найідеальний відпочинок. Після ванних процедур – снідати. Я, кстати, очень хреновый хозяин, правда. Может, тебе так чисто. Я всегда пользуюсь услугами домработницы. Присаживайтесь, дорогая Алина, присаживайтесь. Вот. Як? Кофе для зрителя. Зритель вместе с нами попьет кофе. Мы дома всегда зрители. Так, единственное, я заточу кашу. Зірковий сніданок, вівсянка з висівками та молоком. Ненавижу кушать с утра, ненавижу кашу, но приходится себя ломать. Пей кофе. Слушаюсь і повідомлююсь. А зараз, дівчата, увага! Вперше Олександр відкриває двері своєї спальні тільки для глядачок ранку у великому місті. Здесь моє ложе. Я хотів показатися нескромним. Мені подарила одна дівчина картину. Ні, ну все, треба з утра просипатися тут. Утро добре, Олександр, і далі. Я як-то стесняюсь, тому убрала. А це фортепіано Олександру подарували на день народження його прихильники. Стільки літ призрак щастя ждав. Може, я создав образи світа і забув лиш пустоту.
Саша, дай я потисну тобі руку. Але що там музика, коли в Олександра таке тіло? Як він досяг такої шикарної форми, всі секрети тільки для вас. Проходь. Я пішов передіватися. Ви не повірите, але ось таким Саша був менше року тому. Він схуд аж на 18 кілограмів завдяки правильному харчуванню і жорстким тренуванням. Тренування починається з кардіотренажера, аби розігріти м'язи, а потім справжній хардворк. Приводу татуювань. В тебе їх більше 10? Ну, що 15, мабуть. Моє улюблене – це ось цей мікрофончик. У мене найлюбіше вот этого. Много бесполезных, много абсолютно глупых, которые появились после алкогольных напитков или каких-то веселых. Ого, вечеров. Значит, ты робив татуювання на п'яну голову. Конечно. Все, кто рассказывает о том, что татуировки, это глубокая символика, я лично этого особо не понимаю. Про яке татуювання на своєму тілі ти вже пошкодував? Мне на сосках здесь то, чего могло бы и не быть. Несколько татуировок было этих с любимыми девушками и прочее. Это все потом успешно стиралось. Ось таким був музичний та спортивний ранок з відомим співаком Олександром Кривошапкою. Його секрети ранкової бадьорості, які, Саша, нагадує? Овсянка, овсянка, кофе, кава, ванна, музика. Музика. Ну і займатися з Ванею. І спортивний зал. Тож прокидайтесь разом з нами і надалі, адже саме тут на вас чекають нові секрети ранкової бадьорості зірок. Так, ребят, все, я далі займатися. Вам всього хорошого. Все, давайте, Ринка. Давайте, до встречи. Всім хорошого утра. Ну а продовження хорошого і доброго ранку. Факти на каналі ICTV. Эй, привет! Мы рады, что вы с нами. Это «Утро в большом городе». Мы продолжаем рассказывать вам самую важную, самую актуальную информацию, без которой, ну, и день, не день. Не сможете вы нормально существовать. Переходячи одразу до справи, тому що дуже багато важливої інформації, чи теми, на яких ми зупинимося більш докладно. Махінації з державними коштами. Як заробляють нечисті на руку парламентарі? Берегись воров. Как не стать жертвой? Советы от бывшего карманника Владимира Шиповалова. Уже скоро. Смотрите. Совсем. Совсем. Когда мы говорим «совсем скоро», это значит сразу после того, как мы напомним о нашем сайте ran.ctv.ua. Да и веб-камера. Ну, веб-камера на самом деле есть в нашей студии, а на ran.ctv.ua есть доступ к нашей веб-камере. Мне учили в детстве всегда говорить правду, поэтому ничего не могу с собой поделать. Поэтому часто били. И следующее, и после того, как мы рассказываем вам самые интересные из социальных сетей, чтобы, если вы туда не заглядываете, вы этой необходимости были лишены. Итак, новость номер один, которая случилась накануне вечером. Убит еще один депутат из партии регионов, экс-депутат от партии регионов Олег Калашников. В него стреляли вчера возле его киевского дома. Мотивы убийства пока неизвестны. Изучают несколько версий. Первое – это бизнес-интересы. Второе – это личные отношения. Убийство с целью ограбления. И главная версия – это убийство, связанное с организацией и финансированием Калашниковым так называемого антимайдана в Мариинском парке в 2013-2014 году. Именно по подозрению, собственно, в организации антимайдана в отношении Олега Калашникова ГПУ и СБУ проводили расследование. Слідство триває, бо, знову ж таки, я повторюся, з'являтися якісь подробиці. Якщо ми встигнемо в нашому ефірі про це розказати, то ми обов'язково про це розкажемо. А ось СБУ загрузло в корупції. Проти співробітників спецслужби почали 157 кримінальних проваджень. Про це заявив сам голова СБУ Валентин Наливайченко. Він відзначив, що під підозрою офіцери від рядового складу до керівництва. Ну, будемо сподіватися, що всі ці справи таки дійдуть до суду. Якщо будуть доведена їх причетність до цього, то цих людей буде покарано. Ну, чистки почалися, це, як на мене, добре. Вопрос тільки, от дійсно, ти абсолютно права, це дійдуть або не дійдуть до суду, тому що саме по собі возбуждене ще уголовне діло, ще ні о чому не говорить. Не були ваші проблеми, ребята. Я наслаждався вчора відео. Вы знаете, космическая эра, она не должна заканчиваться. В интернете найдите ролик запуска ракеты Falcon 9. Это круто.
Она выполняет рабочую миссию, отвезла груз на космическую станцию, должна вернуться обратно и приземлиться на плавучую платформу в океане. Ранее Falcon 9 уже дважды пыталась это сделать, пока не получалось, но в этот раз все очень надеются. Ну, реально, слушай, когда смотришь эти карты, ты веришь в то, что у человечества есть будущее. Мы шагнем туда, вдаль, за пределы этой галактики, мы узнаем, что там в дальних мирах. Но это воображающе, правда. Ну, это очень круто. А ты в детстве мечтал быть космонавтом? Ну, иногда да. Иногда. Ну, я был ребенком. Я мечтал быть космонавтом, пожарником, уборщиком. А, ну, красивые потом жилеты нашел кассету оранжевые. Или стал мечтать стать сантехником. Доставщик пиццы, кстати, да, тоже очень да, было. Отлично. Давайте далее. Да. Слушайте, новость, которая тоже, на самом деле, точно из космоса. Или, если у кого-то космос в голове, то оттуда. Украинцы при поддержке НАТО готовят вторжение в Крым и на Кубань. О, во всяком случае, такая прекрасная информация распространяется в социальных сетях в российском сегменте Фейсбука. На форумах активно обсуждаются карты атак совместных сил украинской армии, крымско-татарского меджлиса и флота стран Североатлантического альянса. Якобы операция носит кодовое название «Реконкиста». В общем, мы не поленились, ребята. Мы связались с военным экспертом из штаб-квартиры НАТО с просьбой прокомментировать вот как раз-таки все это информационное изобилие с российских сайтов и форумов. И вот что нам, собственно, эксперт ответил. Внимание на экраны. Voy a la playa, había subido la marea. Ay, no compré nada, me dieron el dinero del bote. Крупнокалиберные лошади. Слушайте. Ну, в общем, ладно, ребят. Знаете, блажен кто верует. Кто хочет верить, собственно, в украинские планы по захвату Кубани, то того никакими, собственно, рациональными аргументами не разубедить. Далі серйозна тема. Далі на повному серйозі вам заявляю. Багатомільйонні відкати із держзамовлень. Саме ця тема зацікавила сьогодні нашого допитливого колегу, кореспондента Олексія Кобзаря, котрий вже вкотре розбирається у корупційних схемах народних депутатів. Як та скільки можуть заробити нечисті на руку парламентарі? Ви дізнаєтеся прямо зараз. Увага на екран. Чимало народних депутатів, які засідають у Верховній Раді, це бізнесмени. Деякі з них, отримавши мандат, позбулися власної справи, як цього вимагає закон. А інші просто переписали активи на родичів, фактично залишившись власниками крупного бізнесу. Все, що цікавить таких обранців – зробити свій гаманець якомога товстішим. Вони не йшли владу, як правило, для якихось політичних цілей. Вони шукають собі провладні політичні сили, щоб мати спокій для бізнесу. А основне, що вони заробляють не на Верховній Раді, не на політиці, вони заробляють на своєму власному бізнесі. Просто вони там дістають можливості під свій власний бізнес діставати капвкладення держави, вони дістають можливість отримувати якісь замовлення державні і тому подібне. Дуже часто в дуже невигідних для держави формах. То що ж це за державні замовлення? Наприклад, потрібно відремонтувати трасу Київ-Одеса, довжина якої понад 4,5 сотні кілометрів. Влада оголошує тендерний конкурс на виконання робіт. Переможцем має бути фірма, яка запропонує проєкт з кращим співвідношенням ціна-якість. Але умови конкурсу можуть бути прописані так, що перемогти може лише одна конкретна компанія, або просто тендерна комісія віддає перемогу, так би мовити, кому треба. І нерідко від таких контрактів держава не несе збитки. Треба потім чітко слідкувати, як ці гроші освоюються, як це говорять в бюджетних установах. Так що ці гроші були освоєні ефективно, по нормальних цінах і можемо побачити реальний продукт, ну, то мені видається, тут не можна звинувачувати депутата в лобіюванні, ну, в негативному корупційному лобіюванні. При цьому, якщо це депутат лобіює гроші там, на якийсь ремонт доріг, а потім там ці ремонти не робляться, або робиться кампанія його дружини, то це очевидно корупційне лобіювання. Як же депутат заробляє гроші на цьому? Все дуже просто. Ремонт дороги робиться з найдешевих та неякісних матеріалів, а в документах вказуються дорогі. Різниця між сумою держзамовлення і витратами і є нелегальний навар народного обранця. Проте доходить навіть до того, що держзамовлення можуть взагалі не виконувати. Пишуться
якісь звіти, пишуться якісь витрати, калькуляції, нібито завезення матеріалів, ніби використання техніки. Насправді кошти всі повністю пішли в кишеню. Відкат полягає в тому, що чиновнику, який прикриває це, можливо, чиновнику в кабіні, який все-таки згоджується на таке виділення коштів, іде певна сума вже переведена в готівку. Щоб заробити на держзамовленнях, не обов'язково мати власний бізнес. Можна отримати хабарі за посередництво, тобто занести конверт кому треба і замовити слівце. А апетити у тендерної комісії просто захмарні. Розцінки почали зростати просто неймовірно. Я не знаю тих розцінок, але я чув, що кожен раз в бізнесі люди розказують, що кожен раз ціна більша. Я маю знайомих, які займаються аграрним сектором, вони казали, що з приходом, скажімо, тих же самих депутатів-свободівців до міністерств, зокрема до Міністерства аграрної політики, ціна хабаря, ціна прийняття рішення зросла порівняно з попереднім регіоналом, з присяжником, рівно в два рази. Дізнатися, наскільки прозоро використовуються кошти держзамовлень, майже неможливо. Найнеефективніші способи реалізації державного замовлення в Україні доходило до ситуації, коли 90% ішов відкат і пряме розкрадання. 10% – це проектні роботи і рекламна продукція щодо якоїсь там акції, щодо якоїсь дії держави. Покарати депутатів-хабарників, які працюють з відкатами, практично неможливо. По-перше, ще нема відповідної законодавчої бази. А по-друге, як то кажуть, не спійманий, отже, не крадій. Єдиним інструментом впливу на таких обранців може бути лише четверта влада. Журналісти, які викривають злочинні схеми. Програма «Ранок» у великому місті теж робить свій посильний внесок. Карманники на охоте, друзья. Все знают, что сейчас криминогенная обстановка стала еще более напряженной. Как сберечь свои кровные, как не потерять то, что вам дорого? Мы будем консультироваться со специалистом. Бывший карманник Владимир Шиповалов даст нам ответы на важные вопросы. Пане Володимире, запросили вас, щоб допомогти глядачам бути максимально обережними. От розкажіть, ви ж точно знаєте, де і кого найчастіше, хто може стати найчастіше жертвою кишенькового злодія? Ну, любой безпечный человек. А где? В каких местах найчастіше это может трапитись? Ну, в принципе, в любом месте. Но на самом деле, чаще всего это транспорт, это где скопление людей. Торговые центры? Ну, да. Тобто, що, якщо людина, тобто одразу злодій може побачити, що людина якась неуважна, вона якась на своїй хвилі. Як знаходять таку людину? Да ну как, ну видит, положил кошелек и все, ну в карман там положил или торчит кошелек. И сколько времени требуется, чтобы вот отработать человека? Ну смотря откуда, если с внутреннего кармана там, ну может быть минута, может меньше даже. Угу. Если с там задних или с боковых, там, ну в таких карманах, то это секунды. Угу. А если сумка? Если ее резать надо, ну, это еще больше, естественно, минут полторы-две. Людина ж може відчути, що не витягають гаманець, наприклад. Чи все ж таки треба вибирати таких людей, хто не відчує цього, хто сидить в наушниках, можливо, слухає музику або там щось читає. Тоді він його увага розсіяна. Я просто намагаюся зрозуміти, яких людей вибирають для цього. Ні, ну на самом деле ви можете услышать, коли у вас достають кошелек, это только у тех у наркоманов, которые вот наколятся и втыкают там в кармане или в сумке. Знаете, ну то есть, вот это ви можете почувствовать. А так, когда достают профессионалы, то навряд ли вы почувствуете. Вот где категорически нельзя держать телефон, там, кошелек, чтобы он не улетел, как птичка? Это без разницы, где бы вы не держали, если, например, ну, я там беру себя, да, то куда бы его ни положили, я оттуда вытащу его. Ну, просто, допустим, внутренний же карман, наверное, сложнее, чем вот чужой. Ну, имеется в виду. Да. А какая разница? Просто надо эффект неожиданности какой-то, и все. А який может быть эффект неожиданности? Ну, любой. Можливо, є якісь відволікаючі вас? Ну, есть, конечно. Но на самом деле, если... То есть люди работают там по 3-4 человека, то есть одни делают такой якобы эффект неожиданности, ну, отвлекающий маневр, а один человек просто отрабатывает его. Ну, а на самом деле можно сделать, ну, то есть я могу и сам и отрабатывать, и делать эффект неожиданности. Давайте довольно разговоров, давайте покажем на примере. У нас есть специально обученный Паша, пойдемте. Я случайно обученный Паша, да. Я так понимаю. Чтобы зрителям было лучше видно, Владимир, давайте попробуем.
Действительно, вот есть я, у меня в карманах есть... Всякое. Mm. То есть, да. Ну, условно говоря, какая ситуация? Мы едем там, я не знаю, в общественном транспорте или да, да. Нет, вот на самом деле, да, ну, то есть, у вас неправильное понятие. То есть показать вот именно сейчас, как достать, да, там, например, вот я его, опа, сделал, да, ему дефект неожиданности. Я и мог вытащить, да, ну, что вот здесь, действительно бы, кошелек. Да, я бы в последний момент бы об этом подумал. Ну, да, да, ну, на самом деле, ну, то есть вы бы, естественно, бы сказали, какого ты меня там ударил, извините, да там. Ну, я не почувствовал, например, как в этот момент у меня. Ну, естественно, точно так же, может быть, у вас там в заднем кармане, да, там, у вас кошелек, например, да. Я могу условно просто показать. То же самое, да. Вы даже можете идти там задумчиво, да, делаете пару шагов, я делаю вместе с вами, точно так же подбиваю и вытаскиваю этот. Слушайте. Ну, это если я один работаю, если нас работает двое, то я подбиваю, вытаскиваю и перекидываю, а сзади человек ловит, уходит. Даже если вы почувствовали, что я у вас вытащил, ви ко мне претензії, а у мене нічого нет. А якщо у людини є годинники, наприклад, якісь прикраси, такі не на таке не дивляться? І годинники теж, ну, часи теж можна там знімати. А як його можна зняти? Так, щоб попало, навіть не побачив. Как-либо, ну, любое какое-нибудь движение. Вниз вам так, ну, вот на самом деле, да, ну, вот, то есть можно просто представить, что я якобы ошибся, да. То есть там привет, да, там, о, брат, извини, я оп, и я уже там снимаю. Ну, то есть разные есть эти. Слушайте, вы нам такую верхушечку айсберга приоткрыли, я представляю, какая там подводная часть под всем этим кроется. Вы спрашивали, да, по поводу внутреннего кармана, то же самое, ну, то есть, самое легче с внутреннего кармана вытаскивать, это когда в транспорте. То есть, я стою, и вы стоите, да, просто подбиваю, да, а этим временем вытаскиваю. Ничего себе. Знаете, ну, то есть... Жаль, что у нас мало времени, мы не можем разобрать все возможные варианты, но вы уже видите, нужно быть настороже всегда, потому что вы в зоне риска, друзья. Ми зараз програму будемо вам розказувати такі подібні речі, для того, щоб ви були озброєними, інформація, для того, щоб знали, як не потрапити до кишенькових злодіїв. Далі реклама, далі факти, поперед у нашої студії. Будьте із нами. Дякую вам, пане Володимире. Вот я тебе говорю, именно пока вы, друзья, смотрели новости, я только что доказал Антону, что Симферополь лучше Одессы, он просто сейчас не может пережить этот небольшой травматический шок, поэтому прямо сейчас он начнет рассказывать, что вас ждет дальше в продолжении программы. Миром правят женщины, запомните это. При этом мужчины уверены в обратном, на что способны современные Мата Хари. Вы увидите в сюжете наших коллег из программы «Секретный фронт». Ну и раз уж пошла такая жара, то почему мужчины изменяют и можно ли с этим бороться? Хотя я считаю, что и не нужно. Смотрите сюжеты наших корреспондентов совсем скоро. Так, хлопці, повертайтеся до мене, тому що на мене... Так, є топ-новина, але для початку, бачите, у нас є ще веб-камера, це наш сайт rano.itv.ua, там ви зможете за нами підглядати, читати усі наші новини і дивитися наш ефір прямо зараз. Це дуже важливо, топ-новина. Те, що сталося напередодні ввечері. Олега Калашнікова, колишнього депутата Верховної Ради від партії регіонів, вбили. У нього стріляли вчора ввечері біля його ж будинку. Мотиви вбивства поки що невідомі, і міліція розглядає декілька версій. Це бізнес-інтереси, у тому числі питання займів та кредита боргів. Це особисті стосунки, вбивство з метою пограбування. І головна версія – це вбивство, яке пов'язане з участю та організацією фінансування Калашніковим так званого антимайдану в Маріїнському парку в 13-14 роках. Саме за підозрою в організації Олегом Калашніковим тітушек та сепаратизмі Генеральна прокуратура України та СБУ проводять розслідування. Ну, кстати, я повторюсь, це все напоминає історію в 2005 году, коли після побіди Майдана видні діятелі партії регіонів і сторонні тогдашнего президента, тогдашнего премьер-министра Виктора Януковича внезапно начали уходить из жизни. Многие считают, что и тогда, и сейчас это связано с попыткой каких-то высоких людей из прежнего руководства обрубить концы. Ну, за последние несколько месяцев это уже четвертая или пятая смерть экс-регионалов.
Давайте вернемся к теме жизни. Новую жизнь обретают старые знакомые. Друзья, помните «Белое братство»? Хе-хей, да. Хорошо, что помните. Живая икона секты. Мария Деви Христос опять повернулась. Теперь она называет себя Викторией Преображенской и обосновалась в одном из подвалов центра столицы. Проповедует идею шестой расы. Утверждает, что власть в Украине захватили ящеры. Рептилоиды, более того, рептилоиды, как она говорит. Власть в Украине захватили. Что за маячня? Жах я. Не понимаю, о чем она говорит. В общем, я напомню, «Белое братство» — это такая была секта, весьма специфическая. Там люди, которые в нее попадали, продавали собственность, все отдавали в это братство. В итоге чуть не сожгли себя вместе с Софией. Ну, это между... страшно. Антон так. Тоже только вот на прошлой неделе закончил выплачивать долги по 93-му году. И тут он внезапно снова оказывается в зоне риска. Поэтому мы за тобой, Антон, присмотрим. Но не волнуйся и снова тебя не отпустим. Вам же доверяют, это жарты. Ну, хлопцы так жартуют у нас просто. Откуда ты знаешь, что жартуют? Давай. Я ему... Ну ладно, бог с ним. Друзья, а вот новость, которая точно на шутку не тянет, это новость о том, что безвизового режима не будет. У меня тема безвизового пересечения украинцами зоны Шенгена не будет рассматриваться на Рижском саммите 21-22 мая, на что, собственно, рассчитывал официальный Киев. Хотя именно безвизовый режим с Евросоюзом до конца 2015 года был одним из основных обещаний нынешней власти на выборах. Хотя на самом деле, вот после того, как случилась история с Крымом, после того, как началась война на Донбассе, было очевидно, что никакого безвизового режима Брюссель Украине не предоставит. Просто на самом деле украинским чиновникам нужно быть, ну, как бы реалистичнее в собственных обещаниях и в собственных прогнозах. Шкода. Ну да. Ну, шумаемо-то маемо. Друзья, сейчас важная тема. Серьезно. Медовые ловушки, так их называют. Спецслужбы Украины каждый год, ну, за последний год, во всяком случае, задерживают около 240 шпионов. И каждый третий шпион – женщина. Серьезно? Серьезно. И вот именно они, благодаря своим сексуальным возможностям, раскрывают государственные тайны. Им сдаются военные позиции. О любовницах известных политиков и смертельно красивых военных шпионках смотрите в сюжете наших коллег из «Секретного фронта». Спокусниці руйнують життя найсильніших людей світу. Зв'язок з Монікою Лівінські привів президента США Біла Клінтона майже до імпічменту. А 4 роки тому ЦРУ відрядило звабницю до голови Міжнародного валютного фонду Домініка Строскана. Вдала спецоперація коштувала йому кар'єри. Колишній президент України Віктор Янукович теж мав неабияку слабкість до прекрасної половини людства. У закордонних поїздках Януковича постійно супроводжували струнки білявки, які періодично змінювалися. Любов'ю гаранта до молодих дівчат не забарилися скористатися російські спецслужби. У серпні 2007 року Віктор Янукович, тоді ще кандидат на посаду президента України, разом з російськими олігархами відпочивав на Алтаї. Кілька чоловіків винайняли цілих 20 будиночків елітної бази «Турсиб». В пресу з'явився такий план, скажімо, того місця відпочинку, де був Янукович. І там було по центру, значить, тут Янукович, а тут, значить, будиночки, дівочки. На тому відпочинку Янукович обговорював з російськими олігархами приватизацію українських підприємств та, ймовірно, долю України після свого обрання на посаду президента. Доленосні для країни рішення були ухвалені під дією медових пасток. Виявляється, в умовах війни на українських військових також щодня полюють сексуальні агенти іноземних спецслужб. Таких людей підбирають ще з шкільних років, десь з 10 класу. Готуються вони в спеціальних закладах, проходять відповідний вишкіл. Протягом останнього року СБУ затримала 232 людини, звинувачених у шпигунстві. Неймовірно! Та кожен третій шпигун – жінка! Усі спецрозвідки усіх держав світу використовували так звані медові пастки.
Терміном «медові пастки» професійні розвідники називають використання сексуально привабливих жінок в інтересах спецслужб. Початок 2015-го. 24-річна дівчина на ім'я Марина, прикидаючись волонтером, спокушала українських військових під Харковом. Добра жінка у пориві патріотичних почуттів готова була виконати будь-яку чоловічу забаганку. Демонструючи увесь арсенал жіночих принад, вона будь-що намагалася бути корисною. Та затримали Марину, коли волонтер почала фотографувати позиції артилеристів та техніки. Волонтерка виявилась шпигункою ДНР. Історія України – це історія протистояння людей велетенським спокусам, велетенському тиску. Українці живуть серед самих чарівних жінок у світі, самих найгарніших, тому дуже важко їх звабити, тому що їм протиставити нічого. А той, хто бачить красивішу, він вже не може реагувати на менш достойну, як українка. Ці та інші сюжети дивіться щосереди о 20:20 в програмі «Секретний фронт» на телеканалі ICTV. А може бути, ти теж? Медова ловушечка. Знайдемо, вийдемо, поговоримо. Антон, ти давай поки що сам, а ми зараз повернемося. Договорились. У нас тут все так о будничном. Я вам покажу немного примеров настоящей романтики. Смотрите, появилась записка, которая видна из космоса. Она гласит: «Стеф любит тебя». Эта надпись написана колесами 11 седанов, которые синхронно выводили ее по заданным координатам GPS. А холстом для записки послужило озеро Деламар в штате Невада, высохшее озеро. В итоге Слухай, получила классно. Надпись на песке размером 5,5 квадратных километров. Это гигантская записка, внесена в Книгу рекордов Гиннесса, как самое большое изображение, нарисованное Класс. Колесами автомобилей. Как это романтично, как это гарно. Подивіться, это не то, что вам на асфальте под балконом. Юля, выходь там. Да, да, только проблема в том, что потом именинницу надо на воздушном шаре запустить в космос, стратосферу, чтобы, милая, видно. Да, а потом шарик лопается. Да? Как? В истории с пончиком. Ну. Я этого не говорил, забыли, все хорошо. Поехали дальше. Австралийский кенгуру Роджер. Кенгуру Роджер. У него есть имя. Не расстается с плюшевым зайцем уже 9 лет. Вот это дружба. Весь интернет восхищается этими фотографиями, любуется этими друзьями. Но это действительно мило. Эта игрушка в свое время заменила кенгуру маму. Когда маму сбила машина, его подобрал и выходил фермер. А чтобы кенгуру не грустил, ему вот подсунули плюшевого зайца. Теперь, когда Роджер вырос и даже обзавелся женой кенгуру, он по-прежнему не расстается со своей игрушкой. Жена не ревнует. Так говорят австралийские журналисты. А у тебя в жизни все так же, да? Ну, приблизительно, да. Ну, знаешь, плюшевые медведи, с ними тяжело расстаться. Ничего не можешь с собой поделать, да? Нет. То есть вот кто у нас всякий раз под стойкой лежит, когда ты на эфир приходишь, да? Нет, это осветитель. Все хорошо. Он там живет. Ну ладно, это совсем другое дело. Друзья, по сети сейчас гуляет очаровательная птичка. Не вирус, а птичка. Люди восхищаются, но до сих пор мало кто верит в то, что птичка настоящая, потому что уж слишком похоже, что это какая-то компьютерная программа. Вот смотрите. А что, это вот такие звуки вы нам просто выдали? У меня так модем в 90-е грузился, когда я к интернету подключался. Ты зачем интернет через птичку запускал? Я никогда не думал, что в этой маленькой коробочке Класс. Помещается целая птичка. А что это за пташка взагалі? Знаешь, понятия не имею, но мы так сидели, восхищались. Ну, смотрели на эти звуки, ну, как не настоящие, но очень круто. Нам понравилось, правда. Друзья, прямо сейчас продолжение эфира. Реклама, потом факты, потом возвращаемся в эту студию. Нам есть что вам добавить, прежде чем вы отправитесь на работу. Доброго ранку! Вітаємо ще раз усіх, хто щойно приєднався до нас. Це «Ранок у Великому місті» на телеканалі ICTV. Лише найважливіше, найцікавіше і все, що вам потрібно знати саме сьогодні зранку. І так, на чому становимося поподробніше? Смотрите, махінації з государственними деньгами, як заробляють нечистої на руку парламентарії.
В пошуках українського, в умовах жахливої дорожнечі всього імпортного, чого чекати від вітчизняного виробника? І чи зможуть наші товари стати гідною заміною іноземним? Про все це ми поговоримо з ініціатором фестивалю Made in Ukraine Юлією Савостіною буквально за декілька хвилин у нашій студії. Друзья, если вы считаете, что какие-то темы обязательно нуждаются в том, чтобы прозвучали в нашем эфире, вы можете присылать их к нам на наши почтовые ящики. Вот, например, мой почтовый ящик вы сейчас видите на титре на ваших экранах. Но я думаю, так, почтовые скринки на Укрнет, если вы зауважили. Да. Все рассказали. Ребята, давайте подведем итоги всему тому плохому и хорошему, что за утро подобрал. Давай, да? Я начинаю, вы подхватываете. Итак, плохое. Начнем с плохого, чтобы закончить хорошим. Плохое. В Киеве вчера убили экс-регионала Олега Калаш. Это очень плохо, не только потому, что любая смерть – трагедия, а потому, что, похоже, в окружении бывшего президента Януковича реально начали избавляться от всех свидетелей их преступлений. Плохо, плохо. Равно как и следующая новость о том, что печально известная секта 90-х «Белое братство» возвращается в Киев. Это плохая новость, но действительно, что ж тут хорошего. В свое время эти ребята поломали немало судеб. Ну и вопрос в том, чтобы правоохранители, собственно, не допустили их реинкарнации. Так, это погано, тому бути уважними, максимально уважними. Ще одна, як на наш погляд, погана новина. Безвізового режиму з Європою цього року не буде. Це погана новина, по-перше, тому що чиновники не виконали свої обіцянки перед людьми, які вони давали ще перед виборами. А по-друге, Європа все ще не хоче отак вільно пускати українців до себе. Ну, як сказати, це плохо, але закономірно. В кінці кінців, країна, в якій йде війна, в якій не контролює свою собственну границю з сусіднім державством, вона вряд ли є таким благоприятним приобретенням для Європейського Союзу. Ну, але є ще й хороша новина саме з ЄС. ЄС надасть Україні фінансову підтримку і допомогу на суму біля 2 мільярдів євро. Хороша новина, оскільки ці гроші допоможуть підтримати нашу і економіку нашої країни, і реформи. Це хороша новина. Це хорошо. Так, хороша новість також то, що у нас СБУ наконец-то зайнялось чистотою собственних рядов. Плохо, конечно, что там не так все хорошо, как хотелось бы, хороший каламбур, но хорошо, что наконец-то они вычистят, будем надеяться, из своих рядов людей, которые подводят эту спецслужбу и не позволяют ей работать эффективно. 157 уголовных дел за минувший год. Ну, наверное, все-таки хорошо. И еще одна новость. Актер Дэниел Крейг, известный по ролям в «Бондиане», стал специальным посланником ООН, который отныне будет бороться с минами и взрывчаткой. Хорошо? Хорошо. Не знаю, насколько этого вообще имеет отношение к Украине и будет ли это каким-то образом сказывается в отношении событий на Донбассе. Но почему бы и нет? Представь, приедет туда my name is Bond, James Bond. Давайте разминировать это вот виноградник. Так, підсумки поганого та хорошого ми вже підвели. І далі також важливо і те, що вам варто знати. Багатомільйонні відкати з держзамовлень. Саме такою темою зацікавився наш допитливий колега-кореспондент Олексій Кобзар, який вже вкотре розбирається в корупційних схемах народних депутатів. Як та скільки які можуть заробити нечисті на руку парламентарі. Дізнаємося просто зараз із нашого сюжету. Чимало народних депутатів, які засідають у Верховній Раді, це бізнесмени. Деякі з них, отримавши мандат, позбулися власної справи, як цього вимагає закон. А інші просто переписали активи на родичів, фактично залишившись власниками крупного бізнесу. Все, що цікавить таких обранців – зробити свій гаманець якомога товстішим. Вони не йшли владу, як право для якихось політичних тілей. Вони шукають собі провладні політичні сили, щоб мати спокій для бізнесу. Але основне, чому вони заробляють не на Верховній Раді, не на політиці, вони заробляють на своєму ж власному бізнесі. Просто вони там дістають можливості під свій власний бізнес, діставати капвкладення держави, вони дістають можливість отримувати якісь замовлення державні і тому подібне. Дуже часто в дуже невигідних для держави формах. То що ж це за державні замовлення? Наприклад, потрібно відремонтувати трасу Київ-Одеса, довжина якої понад 4,5 сотні кілометрів. Влада оголошує тендерний конкурс на виконання робіт. Переможцем має бути фірма, яка запропонує проєкт з кращим співвідношенням ціна-якість. Але умови конкурсу можуть бути прописані так, що перемогти може лише одна конкретна компанія, або просто тендерна комісія віддає перемогу, так би мовити, кому треба. І нерідко від таких контрактів держава не несе збитки.
Треба потім чітко слідкувати, як ці гроші освоюються, як це говорять в бюджетних установах. Так що ці гроші були освоєні ефективно, по нормальних цінах ми можемо побачити реальний продукт, ну, то мені видається, тут не можна звинувачувати депутата в лобіюванні, ну, в негативному корупційному лобіюванні. При цьому, якщо це депутат лобіює гроші там, на якийсь ремонт доріг, а потім там ці ремонти не робляться, або робиться кампанія його дружини, то це очевидно корупційне лобіювання. Як же депутат заробляє гроші на цьому? Все дуже просто. Ремонт дороги робиться з найдешевих та неякісних матеріалів, а в документах вказуються дорогі. Різниця між сумою держзамовлення і витратами і є нелегальний навар народного обранця. Проте доходить навіть до того, що держзамовлення можуть взагалі не виконувати. Пишуться якісь звіти, пишуться якісь витрати, калькуляції, нібито завезення матеріалів, ніби використання техніки. Насправді кошти всі повністю пішли в кишеню. Відкат полягає в тому, що чиновнику, який прикриває це, можливо, чиновнику в кабіні, який все-таки згоджується на таке виділення коштів, іде певна сума вже переведена в готівку. Щоб заробити на держзамовленнях, не обов'язково мати власний бізнес. Можна отримати хабарі за посередництво. Тобто занести конверт кому треба і замовити слівце. А апетити у тендерної комісії просто захмарні. Розцінки почали зростати просто неймовірно. Я не знаю цих розцінок, але я чув, що кожен раз в бізнесі люди розказують, що кожен раз ціна більша. Я маю знайомих, які займаються аграрним сектором, ну вони казали, що з приходом, скажімо, тих же самих депутатів-свободівців до міністерств, зокрема до Міністерства аграрної політики, ціна хабаря, ціна прийняття рішення зросла порівняно з попереднім регіоналом, з присяжником, рівно в два рази. Дізнатися, наскільки прозоро використовуються кошти держзамовлень, майже неможливо. Найнеефективніші способи реалізації державного замовлення в Україні доходило до ситуації, коли 90% ішов відкат і прямо розкрадання. 10% – це проєктні роботи і рекламна продукція щодо якоїсь там акції, щодо якоїсь дії держави. Покарати депутатів-хабарників, які працюють з відкатами, практично неможливо. По-перше, ще нема відповідної законодавчої бази. А по-друге, як то кажуть, не спійманий, отже, не крадій. Єдиним інструментом впливу на таких обранців може бути лише четверта влада – журналісти, які викривають злочинні схеми. Програма «Ранок» у великому місті теж робить свій посильний внесок. Нескафе Классик бодрит с утра, поэтому если будешь делать кофе себе, сделай мне, пожалуйста. Гарный натяг, хорош. Надо уметь. Итак, друзья, давайте подведем итоги тем новостям, которые за сегодняшнее утро были самыми интересными вот в моей личной светлой части интернета. Ну, давай. В США сделали гоночный танк, что-то среднее между суперкаром и боевой машиной. Этот зверюга может ездить со скоростью 100 км в час, легко маневрировать между деревьями, гонять по льду. Отличная штуковина, надо брать, если есть лишние деньги. А сколько кошты? Дорого, я даже вслух это не буду произносить. Так. В Японии изобрели робота-шеф-повара. Готовит, как в лучших ресторанах. Ну, покажите уже мне робота, хватит мне танка. Он, конечно, тоже робот. Поехали дальше. Итак, робот-шеф-повар, изобретен в Японии. Готовит шикарно, как лучшие настоящие роботы. Он может приготовить вам шестерню и масленку. Шутка. Он может готовить любое блюдо из интернета, стоит лишь задать соответствующую команду через смартфон. Тоже прекрасное будущее, вот оно уже наступило. Антон. Убираем робика. Я тобі приготую каву. Не гірше, повір мені, подивись, як я це роблю. Не гірше, ніж робить. Ну для чого він? Знаєш, у тебе взагалі є некоторі достоїнства перед железними організмами, але, опять же, я не можу об этом говорити. Жена сердиться. І напоследок, то, що реально нас порадувало з моїм редактором. Ребята, вот вы были в космосе? Нет, не были. Ну, большинство из вас. А пончик был. Який пончик был? Так, продолжи. Не-не-не-не-не. Итак, странную идею реализовали ученые из Норвегии. Они запустили пончик в открытый космос при помощи метеозонда. Я не знаю, зачем они это сделали, но вы посмотрите, как это прекрасно. Пончик в космосе. Вот я не был. Юля не была, пончик был. Но впервые в жизни завидую пончику. Фотография, яка накладана на якесь видео. Я тебе больше хочу сказать, Антон. Некоторые пончики зато видели тебя изнутри. Они не только космос видели, они вообще значительное эрудирование. Слава Богу, они будут молчать. А это все расскажет. Але знаете, никогда не молчит наша коллега Даша Селфи. Знаете, иногда складывается такое впечатление, что она набагато частіше ходит в Верховную Раду, ніж самі депутаты ходят до себя на работу. Але ж вони и повинні бути вдячними. Бо те, які запитання
питання їм ставить Даша, робить із них нормальних людей. І ж також цікавлять якісь буденні людські теми і запитання. Які саме, дізнаєтеся із сюжету нашої Даші селфі. Ура, я возле Верховної Ради. Пішла я на охоту за депутатами. Ну і де ж ці депутати? Я вижу депутата, пішла я їх ловити. Як ви відноситесь к татуїровкам на женском тілі? Ой, та перестаньте, це не подобається. У нас татуїровки зараз зразу наталкують на деякі мислі, що якщо татуїровка, значить жінка вже негарного поведіння. Що в моєї дружини є декілька маленьких татуювань? Нормально. Ну, хоча б намікніть, як вони виглядають татуїровки. Ну, гарненько виглядають. Тут говорити треба про майбутнє України, а не про жіноче тіло так, і що на ньому намалюють. Це майбутнє. Індиферентно. Дашенька, якщо ти зробиш татуїровку, ти мені не будеш подобатися. Так що не роби лучше татуїровки. От бути жіною депутата – це дуже круто. От чому? Від якої дурної ви таке чули? Да? Я думаю, що моя Росіта не скаже, що це дуже хорошо. На самом деле, це дуже тяжело. Тяжело? Да. А чому? Ну, от коли будете жінкою депутата, справжнього депутата, а не мажора, який мандат за гроші купив, тоді зрозумієте. Бути жіною – це взагалі дуже хорошо, коли ти гарна людина і в тебе прекрасний чоловік. Дякую вам. Будь ласка, хай щастить. Дякую. В общем, что я вам скажу. В жизни депутаты намного лучше, чем по телевизору. Они такие хорошенькие, и хочется за щечки потрогать. Мне, например, вот тот понравился, вот тот и вот тот мне очень понравился. В общем, до завтра. Друзі, зовсім-зовсім скоро, саме на вихідних 18-19 квітня у Києві відбудеться третій фестиваль в пошуках Made in Ukraine. Саме на цьому фестивалі ви зможете придбати все від українського виробника. Від зубних щіток до сковорідок, до їжі і такого іншого. І сьогодні в нашій студії, як бачите, прекрасна, чарівна дівчина. Це ініціатор фестивалю, відомий блогер Юлія Савостіна. Юлічка, доброго ранку. Доброго ранку, да. Ну, треба нам поговорити про все українське, тому що воно... Як завжди. Так, воно не гірше. Подекуди набагато краще. Тому саме на цьому будемо говорити. От як ви вважаєте, які товари та послуги от можуть дати фору європейським? У нас в Україні є такі? Ну, дивіться, з того, що я точно можу сказати, у нас є панчохи вже. Є я панчохи, точно знаю, так. Що українські жіночі панчохи, вони дають фору італійським, так. Ну, довше носяться. Точно можу сказати, що правильні засоби, які безфосфатні, які зараз робляться у нас в Україні, вони можуть бути іти на експорт і абсолютно спокійно продаватися в Європі. Вони відповідають. Це побутова хімія. Так, вони відповідають екологічним стандартам, вони можуть там продаватися і вони дійсно, ну, дієві. Ну, якщо брати, наприклад, от історію з капроновими панчохами. Панчохами, так. Це італійські, вони так. Дорожчі, вони коштують, зараз ми подивимося, скільки тут. Приблизно 33 гривні. Це українські. Це у нас хто? Італійські. Це у вас українські. Ну, вони трошки, я так розумію, що вони трошки не знайшли, очевидно, 20 ден. Ну, якість, в принципі, теж непогано. Хоча я мучу два вопроси. Перший, що я зараз не зробив? Ти дивишся на українські товари. З розряду общих знань розвиваєшся. Українські панчохи коштують дешевше, але в якості, от ми зараз дивимося, вони не поступаються. По великому рахунку італійські. Вони трошки... Для общого розвиття, а в чому качество продукту? Знаєш, наскільки це цікаво знати чоловікам, але жінки, я вас зараз більшість перед екранами, тому ось ви візьмете дорогу, одразу зрозумієте. Але, знаєте, я колись перевіряла, і я, значить, читала гості. Оце абсолютно правильна перевірка панчохи. Да. Значить, за гостами, за українським. Так, ну, не так перевіряти потрібно. За українськими гостами. Гостами. Панчохи мають тягнутися на 3 метри 86 сантиметрів. Я не знаю, чого. Українські, слухайте, здається, вони ще далі. І українські тягнуться, ви перевіряли, українські тягнуться десь 4,70. Я не знаю, навіщо, для споживачів ця інформація. А лук в них можна хорошо хранити? Я пам'ятаю, бабушка складувала. Можна перевірити наступного разу, коли прийдуть.
потім розкажете. Це просто історія про те, коли тільки у нас панчохи з надписом «Низька талія» можна натягнути, ну, майже на груди. Тому, ну, 4,70, да. Так. Але якщо... це гости, написано в державному папері. Тобто все якраз так. По госту. Якщо ми візьмемо, наприклад, до уваги печиво. Подивіться, ми взяли печиво італійські біскотті, ну, тобто по рецепту так називається, саме печиво українського виробника і італійського. Давайте спробуємо. Наприклад, візьмемо одне печиво. Я не їм, просто... А тут є ж десь українське, зараз ми просто подивимося, яке смачніше. Ну, мені за виглядом, звичайно, подобається більше це. Одне. Угу. Так. А за виглядом, яке більше подобається? Це. Мені подобається більше це печиво. Антон, тобі. Я сюди щось пожалкували. Горіхів, так? Тому що воно однакове з горіхами. Подивимося. Масло, я так думаю. Масло і горіхів. Ну, да. Вот це печиво. Це італійське печиво, воно коштує приблизно за 100 грамів 36 гривень, а українське, відповідно, коштує 6 гривень за 100 грам. Ну, бачите, десь у нас є переваги, десь їх, можливо, менше, але в цій... Ні, ну, учитывая ціну, вполне неплохо. Ну, тобто, да, воно, може бути, не ідеальне, але воно вкусне. Воно смачне, просто трошечки його допрацювати, додати більше, можливо, масла і горіхів, але це ж таки просто італійців, це їх рецепт. Тому вони його, можливо, вирішили до досконалості. Це абсолютно природні для Італії печиво, воно таке традиційне. Які сегменти ринку, можливо, що от потребують більшого розвитку? Потім народом Африки. Так, віддай, Павло, можливо, є якісь такі ніші, які починаючим бізнесменам варто звернути на них увагу, розвиватися. Я нещодавно задавала це питання у себе в Фейсбуці. Отримала десь за годину, отримала десь 300 коментарів. Серйозно? Да. І значить, що сказали люди підприємці? Ну, в мене дуже багато підписчиків, саме підприємців. І що вони кажуть? Катастрофічно не вистачає підприємств, які виготовляють тканини. Тканини, нитки, все, що пов'язано з рукоділлям. Ринок виготовлення саме тканин величезний, можна ставити будь-яку фабрику, будь-які тканини. І це буде користуватися попитом, і воно потім так, тому що дуже багато швейків. В Україні дуже багато цехів, які шиють одяг, а тканини привозять з Італії або з Туреччини, розумієте? І тому, ну, ринок величезний. Ну, все купують за валюту, зрозуміло, іноземно, тому це дорого і, напевно, не вигідно. А собівартість, якби українські тканини були, собівартість таки була, ну, ми рахували з рівненським глинокомбінатом, вони собівартість десь на 15-20% менше все одно виходить. Тобто візьміть собі до уваги тканини, все, що пов'язано з рукоділлям і з цим. Друге, тара й упаковка. Той, хто відкриє цех з виготовлення тари та упаковки, і особливо з переробленого, там, знаєте, перероблений папір, так. Цей крафтовий картон, той в буквальному сенсі золотіться. Да. Дивно, чому досі він хіба не розуміє? Не вистачає. У нас є два підприємства, але їх не вистачає для того, щоб замовити нормальну тару, гарну. От якщо ви заходите в український, ну, в магазин з українськими товарами, ви можете подивитися, що там стоять 4 виробники, наприклад, косметики. Ну, і це дуже, дуже, дуже видно буде на фестивалі, який буде 18-19. От стоять кілька виробників косметики, але в усіх однакова тара. В усіх, тому що всі купують в одному місці. Гаразд, значить, і зробити щось таке оригінальне неможливо. Тому той, хто зробить тканини, тара, упаковка. Що би ви ще віднесли? Не вистачає катастрофічно взуття, тому що українські виробники, незважаючи на те, що у нас доволі багато підприємств, які шиють взуття, ми випускаємо десь 15 мільйонів пар. У нас є 45 мільйонів пар ніг. Так. Ну, ви розумієте, да, розрив який? Ну, тобто ринок абсолютно не насичений. А буде відповідати ціна якості, тому що ж, ну, це важливий такий момент. Третій рік ношу українське взуття, і, в принципі, ціна якість відповідає, тому що українські туфлі можна купити, там, наприклад, балетки, да, жіночі, без каблука, це туфлі без каблуків. Якщо мужський вопрос, от можна всі купити, пам'ятають рекламу на наші отечественні електробритви, якими можна було питати людей. За 600 гривень, ну, в принципі, за 500-600 гривень українські балетки. Шкіряні. Ну, хороша ціна. Так, про електробрит. Так, от електробрит, ви знаєте, от українське, ім'я можна було питати людей. Ну, тобто ти прикладаєш к лицу і сознаєшся сразу, во всьому тільки уберіть цю штуку. Як-то, ну, подобні речі, а мужчина думати буде? Для чоловіків ти маєш на увазі? Ну, так. Ну, просто все, що ви розказуєте, це для жінок, а от товари, як би, мужського предназначення. Одяг у нас дуже хороший. У нас, до речі, український одяг для чоловіків краще, ніж жіночі. Боже, що я сказала? Ну, особливо сидіть краще, знаєте? Ні, справді. Тобто вибір є хороший для чоловіків. Так, вибір дуже хороший. І джинси, до речі, українські джинси є для чоловіча лінійка, а жіночих немає. А в ціні яка різниця? Якщо за той, ну, можливо, там з якимись середніми? Зараз величезна. Зараз величезна, але якість відповідає цій ціні. Так.
Юля, якщо от переходити вже безпосередньо до фестиваля, якщо порівнювати фестивалі з першим фестивалем, наскільки збільшилася кількість охочих? Ой, боже, я знаєте, ми зараз з командою сидимо і дивимося. Перший фестиваль був буквально коли там у червні, 28 червня. І ми дивимося, боже, це здавалося таким великим, таке щось таким гарне. Ми зараз, боже, якийсь дитячий такі садочок, таке, де якесь сімейне свято було. Ну просто охочих побільшало. Зараз втричі у нас більших виробників порівняно з першим фестивалем. Якщо було на першому було близько 70, то зараз буде 203 на сьогодні зареєстровано, більше вже не приймаємо. І купують, і цікавляться, і люди ходять, і люди все ж таки українські вони шукають. Минулого разу восени було близько 20 тисяч відвідувачів. Це дуже багато. Да, це люди, які весь час щось виносили з себе і ходили так, і ходили так. Зараз... Боже, ми не знали, що це в Україні все продається. У нас є тут подарунок. Увага, це дуже важливо. От Юля нам принесла це тут. Пакетик. Що? У нас тут побутова хімія українського виробництва. Тут побутова хімія, тут два пральні порошки, тут є безфосфатне, дуже все екологічно. Засіб для миття унітазу. Не чіпає, тут цього дуже багато. Кондиціонер і мило, здається. І для миття посуду. Все це ми, друзі, розіграємо на нашій сторінці у Фейсбук. Заходьте, всі умови там, і цей пакет з екологічно чистим українським виробництвом буде саме у вас. На цьому ми вже прощаємося. За даними Synoptic.ua, за вікном нашої студії плюс 10, день буде до 18. Минлива хмарність і, можливо, дощ. З нами була Юлія Савосня, відомий блогер та ініціатор проекту в пошуках Made in Ukraine. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми прощаємося вже, бо час. Побачимось завтра. Паша вас дуже любить.